Іван Котляревський. Енеїда. Скорочено. Після знищення греками Трої, троянський цар Еней, що був сином богині Венери та царя Анхіза, тікає з ватагою троянців морем. Богиня Юнона, дружина верховного бога Зевса, дуже не любила Енея за те, що він був троянцем, за те, що він ніколи нічого в неї не просив, і за те, що його матір'ю була Венера, богиня краси та кохання. Юнона, побачивши човни Енея в морі, побігла до бога вітрів Еола, щоб той здійняв буревій і потопив троянців. Еол не дуже хотів виконувати це прохання, але все ж його спокусила обіцянка Юнони дати йому гарну дівчину. Еол розпустив вітри і почалася страшна буря. Багато хто з троянців загинув. Тоді Еней дав богові моря Нептунові хабаря, пів копи грошей, і буря стихла. Богиня кохання Венера, побачивши, що трапилося з сином Енеєм, пішла скаржитися на Юнону до батька Зевса. Той сказав, що їй не потрібно хвилюватися за сина, оскільки доля його вже вирішена. Він поїде до Риму, збудує сильне царство, погонить всіх на панщину і всім їм буде ватажок. Після довгих поневірянь троянці дісталися Карфагену, де правила Дідона. Цариця закохалася в Енея. Між ними зав'язалися такі стосунки, що Еней навіть забув про свою головну мету – будівництво Риму. На острові він прожив 2 роки. Одного разу Зевс, випадково глянувши з Олімпу на землю, побачив це. Бог розлютився і відправив свого посланця бога Меркурія нагадати Енеєві про його завдання. Еней засмутився, але не міг ослухатися наказу. Потай від Дідони мореплавець збирається тікати. Та вона помічає його приготування до втечі, свариться з ним, але втримати не може. Еней з троянцями вночі все ж тікає з Карфагену, а Дідона згоря спалює себе. Троянці пливли морем і прибули до Сицилії, де правителем був добрий цар Ацест. Сицилійці прийняли троянців досить гостинно. Еней вирішив влаштувати поминки по своєму батькові Анхізу, який помер від пияцтва. Після поминок почалося п'яне гуляння. Між силачами розгорівся кулачний бій, у який хотіли втрутитися боги, та Зевс не дозволив богам це робити. Під час бенкету та ігрищ Юнона відправила свою служницю Ірисю на землю, щоб умовити жінок спалити човни троянців. За її намовою, троянські жінки підпалюють флот Енея. Коли Еней побачив, що горять його човни, то розлютився на Венеру, Зевса та інших за те, що вони допустили пожежу. Він звертається до богів із проханням наслати дощ. Одразу почався дощ, і частина кораблів уціліла. Тепер Еней не знає, продовжувати йому подорож чи залишитись у Сицилії. Він радиться з троянцями. За порадою Охріма Еней лягає спати і увісні побачив свого батька. Анхіз радить не журитись, залишити Сицилію і пливти далі, а також просить навідати його у пеклі та кланятися головуючому там богу Плутону. Прокинувшись, Еней наказує троянцям збиратися в дорогу, а саме йде до Ацеста, щоб подякувати за гостинність. Наступного дня вони вирушають у дорогу. Коли Венера побачила троянців на морі, то пішла до Нептуна на поклін, щоб той не втопив їх. Нептун пообіцяв, що з Енеєм на морі нічого не трапиться. Покинувши Сицилію, троянці довго пливли морем, доки не дісталися до кумської землі. Там троянці починають розкладати свої речі та святкувати. А Еней йде шукати шлях до пекла. Бачить хату на курячій нозі, де жила стара відьма Сівілла Віщунка. Вона пообіцяла відвести Енея до пекла в обмін на хабар богу сонця Фебові та подарунок для неї. Еней погоджується. Потім Сівілла впадає в транс і починає віщування. Каже, що Енеєві не вдасться встановити Рим, проте його рід буде славитися на всю землю. Також вона каже, що Еней має остерігатися Юнони, бо її злість може його настигнути. Еней за порадою Віщунки виламує з найвищого дерева кислиці, яблуні, в лісі гілку, щоб можна було повернутися з пекла. Еней з Сівілою вирушають до пекла. Спочатку вони спустилися до гори якоїсь,
знайшли нору і пішли під землю темнотою. Це була дорога у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть, а за ними в ряд стояли чума, війна, холод, голод і інші лиха. Були тут злі жінки, свекрухи, мачухи, сердиті чоловіки, шурини, брати та інші злидні. А ще неправедні судді й ісправники, секретарі та інші чиновники. Був цілий квартал волоцюг, п'яниць і розпутниць. Енеєві було страшно, і він тримався ближче до Севілли. Згодом вони прийшли до річки Стікс, через яку була переправа до пекла. Перевізник Харон перевозив людей не всіх, а за своїм вибором – маленьким човном. Харон сердився, що до нього живі прийшли, та Сівілла розказала перевізнику, кого і для чого веде в пекло. І той перевіз їх, взявши платню у півалтина. Біля входу їх зустрів страшний пес Цербер, який мав три голови. Віщунка кинула йому хліба, щоб він пропустив їх далі. У пеклі страждали грішники. Деякі сиділи в казанах з гарячою смолою. Пани працювали, а чорти за ними наглядали. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рота. Брехуни лизали гарячі сковорідки. Кожен ніс своє заслужене покарання. Еней побачив у цьому страшному місці Дідону і вбитих земляків-троянців. Коли він нарешті зустрівся з батьком, то той покликав ворожок, які розповіли, що від Енея буде великий і завзятий рід, який всім світом буде управляти. Тому їм потрібно їхати далі. Після цього Еней попрощався з батьком і повернувся до троянців. Посідавши в човни, троянці на чолі з Енеєм пливли далі. Кораблі почали підпливати до острова, на якому правителькою була жорстока цариця Цирцея. Вона могла перетворювати людей у тварин, та острів не можна було ніяк оминути. Тоді Еней звертається до Еола і просить відвернути біду. Еол допомагає. Посилає потрібний вітер, і військо продовжує подорож. Врешті-решт Еней з троянцями дістається землі, де править цар Латин. Латин мав дружину Амату і дочку Лавінію. Донька була вродлива, мала багатьох залицяльників, але і їй, і матері найбільше подобався Турн, цар рутульців, італійців. Тому Латин та Амата збираються видати дочку заміж за царя Турна. Еней тим часом відправляє воїнів на розвідку. Ті повідомляють йому, що місцеві говорять на латині. Еней зі своїм військом починає читати піярську граматику та вивчає латину за тиждень. Потім Еней посилає царю гостинців, і той приймає козаків з почестями. Царівні подарували килим літак, цариці – скатертину самобранку, а царю – чоботи самоходи. Підкуплений подарунками Енея, жадібний Латин хоче віддати свою дочку Лавінію заміж за нього. Юнона не могла спокійно дивитися на щасливого Енея і вирішила всіх посварити. Богиня підсилає фурію Тезіфону і наказує не допустити весілля Енея. Тезіфона вселяється спочатку в царицю Амату, а потім і в Турна і налаштовує їх проти Енея. Турн бачить сон, в якому його майбутня наречена обирає за нареченого Енея. Турн, ображений цим, оголошує Латинам та Енею війну. Фурія Тезіфона раділа і тепер хотіла посварити між собою людей. Під час полювання військо Енея випадково спускає хортів на собачку Аматиної няньки. Амата злиться і починає налаштовувати людей проти Енея та його свити, бо не хотіла віддавати дочку за троянця. Народ Латини готується до війни з троянцями. Еней розуміє, що не зможе сам впоратися з такою кількістю ворогів, тим більше, що олімпійські боги не поспішали з допомогою. Його зморює сон, і в сні якийсь старий дід дає Енеєві пораду – побрататися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней приносить жертву богам і їде до Евандра, царя аркадян. Той погоджується допомогти та відправляє з військом свого сина Паланта.
Тим часом Венера просить вулкана Коваля зробити її синові міцну зброю. І той виготовляє на її прохання щит та меч. І вночі Венера спускається до сина на золотій хмарині і віддає йому зброю, з якою його ніхто не переможе. Тоді Еней вирішує напасти зненацька на Турна. Але Юнона через свою служницю Ірисю попереджає Турна про план Енея і радить напасти першим на Троянську фортецю. Рутульський цар так і робить. На той час Еней з допомогою ще не повернувся. Троянці хоробро чинили опір Турну, як могли, і чекали на Енея з підмогою. Турн, зрозумівши, що не може взяти фортецю, наказує спалити флот троянців. Полум'я та дим дійшли аж до Олімпу. Схвильована цією подією Венера їде до Цибелли, праматері усіх богів, щоб попросити заступитися за Енея та переконати Зевса допомагати її синові. Цибеллі вдається намовити Зевса проти Турна, і верховний бог перетворює кораблі троянців на сирен, і рутульці зі страху тікають. Знову стає тихо. На варті троянської фортеці стоять молоді воїни Низ і Евріал. Вони були не троянцями, а звичайними найманцями. Низ пропонує пробратися у ворожий рутульський табір і побити сплячих ворогів. Адже в Евріала є стара мати, а в нього нікого немає. Однак його товариш не погоджується, і вони йдуть разом. Багато ворогів та союзників Турна знищили друзі, та коли поверталися, натрапили на латинців, що йшли у свій табір. Юнаки спробували сховатися в лісі, та латинці їх вистежили і вбили. Зранку Турн побачив, що скоїли троянці, і вирішив помститися. Він наказав насадити голови двох троянців на списи і йти до їх фортеці. Впізнали троянці своїх героїв. Мати Евріала ледь не збожеволіла, коли дізналася про смерть сина. Розпочинається жорстока битва. Латинці лізли на стіни фортеці, троянці скидали їх униз. Турн наказав вибити браму, втім троянці відбили наступ. Один з троянців кинув у Турна камінь, але богиня Юнона втрутилася і врятувала Турна. Рутульці б'ють троянців, і ті вже хочуть залишити фортецю. І тоді начальник артилерії Серест починає їх соромити, нагадувати, що князь за воїнів нас числить, за внуків славніших дідів. Присоромлені троянці гуртом дружно наступають, і Турн тікає. Тим часом на Олімпі лютував Зевс. Розгнівавшись на богів за розпалювання ворожнечі між людьми, Зевс забороняє всім робити щось на користь будь-якої зі сторін. У цей час Еней разом з Палантом пливе до своєї фортеці. Коли всі заснули, він думає про те, як можна здобути перемогу над Турном. Раптом він бачить у воді мавку. Вона розповідає йому про те, що Турн зі своїми воїнами вже почали бій проти троянців і ледве не спалили їх флот. Еней поспішає на допомогу і одразу ж кидається у бій. Турн у бою вбиває відважного Паланта. А кратці озвіріли, коли побачили загибель сина царя. Еней теж. Вони нещадно били ворогів, поки не об'єдналися з хлопцями з фортеці. У цей час Зевс, напившись, пішов просити вибачення до дружини Юнони. Та своєю хитрістю обманула бога. Вона вирішує врятувати Турна. Юнона обернулася в Енея і заманила Турна на корабель, щоб він поплив додому і не загинув. На човні посеред моря вона обернулася на Зозулю і полетіла. На наступний день Еней наказав поховати загиблих, а тіло Паланта відправити батькові. До Енея прибули посланці з Латини. Вони просять забрати тіла померлих латинян для того, щоб їх поховати. Еней дає їм дозвіл і говорить, що взагалі він воює не проти Латина, а лише проти Турна, і пропонує влаштувати поєдинок віч-навіч із ним, щоб марно не проливалася людська кров. Посланцям сподобалося, і вони передали його слова Латину і Турну. Останній неохоче готується до двобою. Амата виступає проти одруження дочки і Турна, адже таємно в нього закохана. Вранці обидві сторони зайняли позиції, щоб подивитися на двобій. Юнона розуміла, що Турн програє і відправляє йому на допомогу його сестру – Мавку Вод Ютурну. Ютурна перед боєм підбурила латинців вистрілити з лука, і стріла вбила одного з аркадців.
Знову розпочинається поєдинок між троянцями та рутульцями. Під час бою Еней намагався всіх заспокоїти, та в нього влучила стріла. Його було поранено у стегно. Лікар намагався вилікувати героя, але справи були погані. Тоді Венера зібрала всілякі зілля, якими вилікувала рану сина. Еней знову кинувся у бій та повів воїнів на приступ Латинового міста, де сховався Турн. Безліч стріл полетіло на місто. Почалася страшна пожежа. Амата, подумавши, що Турн загинув, згоря повісилась. Смерть Амати всіх сполошила. Латин ледве устояв на ногах, а Лавинія одяглася усе чорне. Турн, дізнавшись про смерть Амати, виходить на поєдинок з Енеєм. Еней вибиває шаблю з рук Турна. Юнона рукою його сестри Ютурни подає Турну зброю. За це Зевс сварить Юнону. Двобій продовжується. Зваливши Турна на землю своїм списом, Еней збирається його вбити. Але прохання рутульця доставити його тіло батькові розчулюють його. Раптом він бачить обладунки Паланта на тілі Турна. І все ж таки направляє свій меч у рот рутульця і тричі повертає. Турн помирає. Так справджується віщування, за яким Еней повинен перемогти та стати засновником держави в Римі. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.